мост через речку Лозовенька в Руський Лозовій. Ви бачите, як втікали звідси російські війська. Це вони просто влетіли на повній швидкості сюди. І от такий просто ДМТЛБ, просто, причому дивіться, одна влетіла на повній швидкості з цього боку села, а інша з іншого боку. Ви дивіться, що як вони просто, як пам'ятник просто, розлетілись. Зет. Все чітко. Що тут? Вже порозбирали БК тут все. Ну, отак от. Противник просто в паніці тікав, вибитий українськими військами з Руської Лозової. Панічна втеча. Номер знімемо, щоб все чітко було. Спеціально для Oryx, для порталу Oryx знімаємо усі номери російської бойової техніки. Z зверху, да, для розпізнавання все є. Так що, ось так виглядають панічна втеча російських військ. Руська Лозова – це Україна. І завжди буде Україна.